Станом на 13 липня аграрії Миколаївщини зібрали врожай ранніх зернових та зернобобових культур на площі 213 тисяч гектарів. Про це кореспондентам Суспільного повідомив головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Розпочали жнива озимої пшениці працівники господарства у Миколаївському районі, яким керує Микола Карпенко. Керівник говорить, що площа цього поля 90 гектарів. Тут встановлена система зрошення. На цьому полі, як і на багатьох інших полях нашого господарства, вирощується пшениця «Дума Одеська» селекції Одеського селекційно-генетичного інституту. Це сорт, який за умов цього року, завдяки праці наших механізаторів, агрономів і дякувати Богу, розкрив повний потенціал своєї врожайності. Те, що селекціонер від нього чекав, воно цього року є на полі, ну так, на вигляд, біля 7 тонн є, але ваги покажуть. Збирання ранніх культур триває в усіх районах Миколаївщини, говорить головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Володимир Афанасьєв. Валовий збір склав 726 тисяч тонн при середній урожайності 34,1. Стосовно культур, які збираються, то це ячмінь, пшениця, горох та жито. Крім того, зібрано ріпаку на площі 36,6 тисяч га при середній урожайності 21,6 центнера з гектара. За словами Володимира Афанасьєва, по області зібрано 40% ранніх зернових та зернобобових. Ці культури посіяні на площі 531 тисяча гектарів. Загалом на Миколаївщині 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі. Під урожай 2023 року засіяні 1 мільйон 300 тисяч. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.